Сезон алергій у розпалі. Стартував він навесні разом із пробудженням природи, коли починають квітнути рослини, і завершиться наприкінці осені. У травні-червні алергікам найбільше дошкуляє пух тополі та кульбабок, а ще пилок верби, берези та сили селенної квітів. Також із кінця травня впродовж червня-липня цвітуть злакові трави – вівсяниця, тимофіївка, мятлик, райграс, лисохвіст і жито. Алергічну реакцію на пилок ще називають поліноз. Для нього характерне гостре запальне ураження слизових оболонок, особливо дихальних шляхів та очей. Алергія не має вікових обмежень. Про профілактику і боротьбу із полінозом розповіли під час тематичної лекції у обласній бібліотеці імені Дмитра Чижевського. Ті, хто схильні до таких проявів, вони знають і заздалегідь роблять таку профілактику. Тобто може бути таке гормональне щеплення, тобто один невеличкий заштрик на сезон, і людина спокійно переносить. І може бути такі послідовне введення доз, що збільшується алергену, і людина так тоді механізми організму підготовлюються, і реакція не така сувора. Ще на вулиці алергікам варто користуватися масками, адже вони захищають від будь-якого пилу, зокрема й рослинного, говорить фахівець. І додає, а повернувшись додому, необхідно прийняти душ та промити ніс і горло водою. Сушити одяг краще не на вулиці, а у квартирі. Допоможе і часте вологе прибирання приміщення. Також експерт наголосив на важливості дотримання гіпоалергенної дієти.